Вітаю вас! Мене звати Міла, і сьогодні ми вирішили поговорити з консультанткою психосоціальної організації ІПСО Вірою Мисак. Привіт, Віро! Привіт, Міла. Дуже рада, що ти до нас завітала. Я також дуже рада. Розкажи, будь ласка, як ти приїхала до Берліну? Я приїхала до Берліну 3,5 роки тому, вже дуже багато часу сплило, на мій погляд. Я приїхала з України, я жила в Одесі, і з початком війни я переїхала зі своїми дітьми сюди. До того я в Одесі працювала гештальт-терапевтом, а зараз я працюю в ІПСО психосоціальним консультантом. І я переважно працюю з українськими біженцями. Коли ми тільки з тобою познайомилися, ми подумали, про які теми ми можемо поговорити. Дві теми – тема самотності та тема втоми. Скажи, будь ласка, я знаю, що багато людей, які приїздять взагалі до інших стран, вони відчувають себе самотніми. Що це за відчуття? Як воно з'являється? Так, це дуже гарне запитання, тому що я в своїй практиці дуже часто стикаюся з цими проблемами. Українці приходять і жаліються на це. І що таке самотність? Самотність – це насправді природні почуття, яке виникає на зміну обставин, на різку зміну обставин. Люди втрачають близьких, люди втрачають друзів, колег, втрачають спілкування. Але так само важливо розуміти, що це може бути не тільки про втрату контактів, це може бути також про втрату сенсів, про втрату інших відчуттів, які були звичними для нас. І постають питання, а хто я тепер тут? Це дуже важке питання насправді. Тобто віра, самотність – це не тільки відсутність рідних людей, з якими можна поговорити, так? Так, абсолютно вірно. Іноді ми можемо бути у оточенні інших людей, а все одно відчувати внутрішню порожнечу. І тут потрібно розуміти, що відчуття самотності іноді пов'язано з тим, що ми втрачаємо не тільки друзів, ми втрачаємо не тільки спілкування. Це ще про відчуття належності і потрібності. Коли ми переїжджаємо, коли біженці міняють своє місце проживання, вони також втрачають разом усім з цим, що вони втратили, вони також втрачають свої ролі. Роль колеги, роль суспільно активної людини, роль людини, яка відігравала якусь важливу роль у своєму світі. І тоді встає таке екзистенційне питання: хто я тут? Що зі мною буде далі? Для чого я тут? Це ти пояснила досить простими словами. А що про це каже наука, психологія? В психології це ми говоримо про потреби, які не задовільнені. І це потреба у близькості, потреба у спілкуванні, але так само це потреба у сенсі та ідентичності. Ми маємо розуміти, хто ми. І це цілком природньо, коли людина втрачає відчуття приєднаності, присутності у спільноті, своєї ролі якоїсь у спільноті, це відгукується болем. І це цілком природно для нас. Якщо починає боліти, то як можна втамувати цей біль? Це дуже гарне запитання. Насправді ми можемо так і йти двома шляхами. Перший шлях – це про налагодження контактів. Ми можемо шукати контакти, якесь маленьке спілкування навіть з сусідами, можливо, друзі, які лишилися в Україні, або, можливо, хтось тут. І це важливо спілкуватися тут, якщо навіть це якась жіночка в магазині. Але це надає нам почуття того, що ми тут, ми присутні, що ми тут, нас бачать інші люди. І це дає нам відчуття присутності, пов'язаності з цим світом. А другий шлях – це про пошуки сенсів. Це не обов'язково має бути якісь екзистенційні роздуми. Це може бути про те, що просто задати собі питання, а що сьогодні для мене важливо? Або що би я хотів найближчим часом для себе? Як я бачу своє життя? Це не дуже складні питання, але варто їх ставити для того, щоб покроково собі якось пробудовувати перспективу. І скажи, будь ласка, коли люди вже знайшли сенси для себе, коли вони знайшли спілкування, нових друзів, з часом, з роками приходить інше відчуття втоми і виснаженості. Що це за відчуття? Так, це справді так. І я думаю, що ми багато разів з цим стикалися, і українці відчувають повсякденну втому кожен день. Але втома – це не тільки про те, що я
роблю дуже багато, працюю багато з бюрократією, дуже багато вивчаю німецьку мову або шукаю роботу, і це мене втомлює. Іноді це може бути почуттям, яке показує нам, що інші наші потреби не задовільнені. Тобто втома – це не тільки перевантаження фізичні, це через вічні переїзди з однієї країни до іншої. Так, саме так. Уяви собі, наприклад, людина дуже злиться на систему, на бюрократію, дуже злиться на те, наприклад, що життя раптово було змінено так сильно, да? Але виразити цю злість немає ніякої змоги. Тобто, або це якось у суспільстві не прийнято, або це небезпечно навіть. І тоді ця втома переходить в тіло, да, або в наші емоції, лишається там, і вона руйнує нас зсередини. Або інший приклад – це, наприклад, відчай. Да? Ми знаходимося у відчаї і розуміємо, що не так багато перспектив в нас тут. І тоді ми задумуємося, а чи варто ще намагатися? Я так втомлений вже, да? Я може і не треба більше нічого робити. А як втома кожного дня може проявлятися у людини? Добре, що ти питаєш це, тому що я думаю, що для глядачів це дуже важливо розуміти, як ми це відрізняємо, да? Що ми не просто втомлені фізично, да? А щось глибше відбувається з нами. І ми можемо це зрозуміти по таким ознакам, як прокидаюся вранці і вже втомлений. Або мій мозок не працює, я нічого не запам'ятовую, я не можу сконцентруватися ні на чому. Або, наприклад, в мене сил вистачає лише тільки на самі прості речі. Тобто це таке відчуття апатії. Можуть виникати сльози раптово, незрозуміло від чого, ніби ніхто мене не образив, а я плачу. В тілі може це проявлятися. Наприклад, безсоння – це те, з чим стикаються люди, які справді втомлені. І вони або це проблеми з засинанням, або раннє прокидання. Все це можуть бути ознаки втоми так само. А скажи, як це пояснюється з психологічної точки зору? Та є якісь механізми, ліки, як люди можуть самі собі допомогти побороти цю втому? З точки зору психології, це знов-таки, да, це про потребу, яка є в людини. Да? І іншими словами, організм каже нам, моя важлива якась потреба не почута. Да? Це просто важливо розуміти, що ці потреби мають про себе говорити, і таким чином вони висловлюють себе через цю втому. І для того, щоб цьому запобігти або допомогти, перше, що треба зробити, це визнати цю втому. Да? Тобто зрозуміти, що це не лінь, це не слабкість ніяка. Да? Це такий чесний сигнал від організму і душі, що треба щось робити. По-друге, це коли ми вже чуємо свій організм, не чинимо супротив цьому, ми тоді можемо робити щось для цього, робити маленькі паузи. Наприклад, якщо я втомилася, зроби собі 5 хвилин паузи, або на прогулянку піди, або якась дихальна практика. Залежно від того, до чого людина може дотягнутися і що собі організувати, це варто робити, варто йти за організмом. По-третє, що можна робити, це також про сенси, да? Розуміти потрошки, для чого це, що я хочу, що для мене важливо. Тобто прислухатися до себе якомога більше. І пам'ятати, перш за все, що все це нормально. Да? Це наші нормальні почуття. Я ніякий неправильний. Да? Все зі мною в порядку. Просто організм мені щось сигналізує. Дякую тобі, Віро. Після розмови з тобою сьогодні я також розуміла, що втома, самотність – це нормальні почуття. Ми маємо право їх мати, вони можуть бути в нашому житті. Ми можемо з ними подружитися. Які механізми? Це від прогулянок з собакою кожного дня до ось таких ось сердечних розмов з психологами, психологинями, якщо є така можливість. Так, я дуже вітаю, коли дуже радію, коли люди приходять по психологічну допомогу, тому що це не соромно. Навіть якщо це просто питання, я не розумію, що зі мною, варто звертатися, да, тому що психологи можуть допомогти насправді.